Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Знову з вами я, пастор Олександр Одинець, у програмі «Відкрита Біблія». І кожного тижня в цій порі ми несемо трохи інші істини, які ви чуєте щодня із телеканалів, інших носіїв, засобів масової інформації. Адже ми вчимо Слову Божому. А Слово Боже – це такий рушій, який заходить в людину і не лишається непоміченим. Він зобов'язує людину якось реагувати на нього. І коли людина чує Слово Боже, вона може або відкинути його, або зробити його своїм дороговказом, своїм керунком для життя. І виконувати так, як вчить воно, і жити за ним. І сьогодні я хочу прочитати вам Псалом 14 із Псалтиря, і це Псалом Давидів. «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається». Любі мої глядачі, хочу поговорити про таке особливе поняття, як порядність, як честь. І колись питання честі було ключовим для кожної людини. Не так довго, може, яких півтора століття, люди вважали це досить таким доленосним, опорним, ключовим питанням поняття своєї честі. І люди за честь йшли на дуелі, йшли навіть на смерть, але не втрачали честі. Якось зараз, коли такий час індустріалізації, втрати цінностей, втрати моралі, питання честі геть відходять на задній план. І мало про кого вже можна сьогодні сказати, що це порядна людина. Які є критерії, який код порядності? Що визначає, що стимулює бути порядним? Хто є тим вихователем порядності? Перед ким звітуємось своїй порядності? І якраз в цьому Псалмі 14 йдеться про порядну людину, про людину честі, людину, яка не роздвоєна в своїх поняттях, в своїх словах і ділах, людину, яку ми можемо сприймати такою, як вона є, якої не смикає то туди, то сюди, яка не є тушкою, як сьогодні кажуть, то в тих поглядах, то десь з одними людьми по одному, з іншими по іншому. Це людина з твердими своїми світоглядними позиціями, людина з фундаментом. І ось є два ходіння тут. Ходіння перед людьми і ходіння перед Богом. Людина з 14-го псалму, герой цього псалму, це людина, яка ходить перед Богом. Більшості з нас, ми дуже переймаємось, що люди скажуть про нас. Що скажуть сусіди, знайомі, односельчани, куми, ще якісь родичі. А й що ж люди скажуть? І ми керуємось тою громадською думкою, суспільною думкою, і багато чого робимо поперек своїм бажанням, робимо протилежні речі, те, що хотіли б, тільки аби люди сказали: «О, він добрий, все добре, він такий хороший», а нам геть не хочеться того робити чи жити отак. І ми живемо про людське око, і ми лицеміримо, і ми лукавимо, і це не є порядністю. Але перед Богом ходити – це якось так не обов'язково для людей. Десь там Бог далеко, я, може, якось там раз в рік якогось відчепного принесу туди, дам пожертвування та схожу до причастя, до сповіді і на тому квит. А далі ходжу цілий рік перед людьми. Але людина, яка ходить перед Богом, має інший стимул, має інший об'єкт звіту, кому вона звітується, кому вона доповідає, як вона живе. Чому вона так живе? Хто від неї вимагає саме отаких вчинків, отакої порядності, чесності, як вона є? Сьогодні про чесність важко говорити. Сьогодні ми бачимо одне, декларується від Конституції і до стосунків між людьми одні цінності, а в житті, на справах ми бачимо зовсім інші цінності.
Так от, порядний чоловік, який він? Це людина, яка в невинності ходить і праведність чинить, говорить правду в серці своїм, не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого. Та людина, яка справді як говорить, так і робить, яка старається бути людиною слова і діла, оце людина в невинності. Ця людина ходить в невинності і праведність чинить. Що означає праведність чинить? Праведність означає, що вона фільтрує свої діла, що потрібно робити, а що ні, що їй на користь, а що ні, що є ганебний вчинок, а що є порядний вчинок, що є добро, а що є зло. І вона може обирати перед цим. І коли ми ходимо перед Богом, то ми знаємо, кому ми звітуємось, хто перед нами. Якби ми хоча б так ходили перед Богом, як ходимо перед людьми, наші вчинки були б кращими, наші слова були б кращими, наше життя було б кращим. Хай благословить тебе в цьому Господь. І він говорить правду в серці своїм. І ви знаєте, чому так стається, що люди лицемірять? Тому що в них в серці одне, а роблять вони інше. Або в серці не те, що треба. І починати треба з сердечка. Якщо в твоєму серці буде мир і порядок, якщо в твоєму серці буде цінністю Господь Бог з його мораллю, з його етикою, якщо з твого серця будуть йти добрі посили, тоді і вчинки твої будуть добрі. Якщо твоє серце гниле, підле, лукаве, лицемірне, шукає якийсь вигід, немає любові, немилостиве до людей, тільки ненависть в ньому панує, то вчинки навколо тебе будуть саме такими. Далі написано, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого і свого ближнього не зневажає. Йдеться про стосунки людей, які довіряють один одному. Адже на довір'ї в нас збудовано багато чого в житті, в роботі, в сім'ї. І коли двоє людей довіряють і хтось зраджує, стається катастрофа. Саме про зраду говориться тут. Зрада – це велика біда. Зрадили Ісуса, зрада була завжди. Але люди честі, вони не зраджують. Чого б то їм не вартувало, вони не зраджують. Вони стоять твердо в своїх переконаннях. Навіть платячи велику ціну, йдучи на великі гоніння, на великі тяжби чи страждання, вони стоять на своєму. Люди честі, люди Божі, християни, будь людиною честі. Четвертий, п'ятий абзаци говорять нам про людей, які зло називають злом, а добро – добром. В яких чорне – це чорне, а біле – це біле. Це люди без компромісів. Якщо це зло, то яке б воно не прикре було, вони його не заглажують і не покривають. Вони називають це злом. І написано, що навіть хоча б собі й на зло, але якщо присягає, то дотримує. Якщо він знає, що це неправильно, то він йде і каже, це неправильно, це погано. Як сьогодні в час корупції важливо бути такою людиною? Як важливо сьогодні виявляти зло і не таїти, не покривати, не відвертати голову від беззаконня, від порушень законів, які чиняться навколо? Приведу вам маленький приклад. Навколо люди ходять з пляшками пива по вулицях. Якось я одному молодику сказав, благо, що я був з колорадкою, то він, напевно, побив би мене, а так він побачив, що я священник. Але це вважається нормальним, хоча давно закон України забороняє ходити з алкогольними напоями і з пивом по вулицях в руках і відкрито його вживати. Це порушення закону, і ми всі маємо реагувати на це. Ми маємо казати цим людям, що це порушення, ти робиш погано, і це є зло. Слідуючий текст каже нам про людей, які срібла свого не дають в лихву і не бере на невинного підкупу. Йдеться про лапувки, про взятки, і йдеться про те, що про корупцію, якраз яка і сьогодні є в нас. І тут говориться про лихву, це не йдеться про інвестиції, що не потрібно грошей нести в банк на відсотки чи ще якось, але йдеться про те, що коли людині біда, і людина грає на біді людській, і той, хто має можливість вирішити ту біду, він починає непомірні умови ставити тому, кого загнало в кут, якась хвороба чи проблема. Йдеться про те, що коли в людини немає, і вона має якусь тяжку хворобу і не має чим заплатити, і просто ті люди, які могли б їй допомогти, не мають ніякого співчуття, але виснажують її, заганяють рабство. Я знаю, сьогодні в Індії є мільйони людей рабів, сьогодні в 21 столітті. Люди, які позичали гроші, бо не мали за що їсти, потім їм виставили великі непомірні відсотки, і потім ці люди пішли відробляти, і все життя вони винні, і ніколи не відроблять, і вони раби. І це тому, що люди з лукавим серцем просто загнали їх в це рабство.
Християнин повинен бути людиною благородною і милосердною. Християнин повинен допомагати тим, хто потребує цього. Це не йдеться про бізнес, про якісь спільні справи, про відсотки, які дають прибуток. Йдеться про те, що ми маємо мати милосердне серце християнина. Це ознака людини доброї честі. І говориться тут про неберена невинного підкупу. Говориться про те, що чого б нам не вартувало, ми не повинні продати правду і купити неправду за якісь кошти. Заробити на неправді дуже просто, дуже легко. Але цього не має бути. І я сьогодні говорю це Слово Боже не в докір комусь, хто дивиться мене. Можливо, ви чиновник, які не раз брали ці підкупи, чи ще люди, державні службовці. Можливо, ви люди, які справді були жорстокими до тих, хто потребував милосердя. Можливо, ви люди, які обманювали інших. Можливо, ви віроломно і зраджували, поступали з тими, хто вам довіряє. Я не докоряю вам сьогодні, але з любов'ю, як Божий слуга, хочу сказати вам, подивіться на ці всі речі і перестаньте їх робити. Подивіться, що ви ходите перед Богом. Люди можуть цього не помітити. Це все покриється історією, покриється часом, ніби спливе з рук, але ми ходимо перед Богом. І Бог все бачить. І пишеться пам'ятна книга про всі твої вчинки. І все, що ти зробив наперекір, Псалму 14-му, все тобі потім виставиться в твоєму досьє на небі. І Бог запитає, чому ти так робив, а мав зробити інакше? Чому ти так робила, мало бути інакше? Хай благословить тебе Господь покаятись в своїй нечесності, в своїй неправді, в своїй корумпованості, в своїй віроломності, в своєму зухвальстві, в своїй злобі, в своїй скупості і стати людиною честі, порядною людиною, благословеною, цілісною людиною принципів, правил, законів і благословіння Божого. Хочеш? Ми заплатимо золотом! Ти ведь мене знаєш, Абдулла. Я мзду не беру. Мені за державу обідно. Корумповано. Особливо університети і лікарні. Ну, вищі ешелони влади, вся корупція. Так, корумповано. Порівняно з тими країнами, то дуже корумповано. Бо такі правителі при владі. Я думаю, кожен знайде приклад, який може це підтвердити. Країна наша корумпована безумовно, і це відомо всім, від найменшого і до найстаршого. Кругом взятки. Ну, я вважаю так. Звісно. Звичайно. Без взяток не помашеш, не поїдеш. Якщо не давати взяток, то не будуть і брати. А так всі ждуть, що хтось дасть. Та не хочуть так нічого робити. Верх сам не зміниться, поки низ не підніметься. Я думаю, прежде всего, нужно, чтобы правительство обращалось к Богу. Кто-то очень мудро сказал, Украина не станет с колен до тех пор, пока не станет на колени перед Богом. Ні, неможливо. В нашій країні подолати це неможливо. Можна змінити. Верховну Раду розігнати, набрати свіжих, молодих, нормальних людей, і тоді буде порядок. Ну, я не знаю. Треба, напевно, таку людину, що прийшла до влади. Ну, або, мабуть, в якійсь мірі, щоб вона була диктатором і мала дуже глибокі переконання, тоді, можливо, щось зміниться. Але це теж буде не за один рік. Треба обирати, міняти, і може тоді щось можна буде зробити. Загнати в село тих депутатів всіх, щоб попрацювали, знали, як зробляється хліб. Змінити, звичайно, можна, але це не треба чекати верхів, а треба починати з нас. Ті, хто міг би змінити цю ситуацію, їм зручно брати ці взятки. Може ставати за якусь ідею якось більш радикально. Ну, напевно, можна, якщо кожна людина буде над цим задумуватись. Не дають дорогу молоді. Це від нас залежить. Діло в тому, що ми всі продажні. Як не будемо продажні, то можна щось змінити. Перспектив не бачу ніяких. Не знаю навіть. Як метастази, як рак. Воно абсолютно везде проникає. Але я уверен, що є люди, які дійсно, ну, скажем так, любят Бога, чтят Бога и хранят себя в этом мире. Вот поэтому я знаю, что в правительстве есть люди, замечательные люди, христиане, действительно очень, очень хорошие христиане, которые хранят себя для Господа. Это люди профессии, которые не могут иметь коррупции. Немає. Тоже гарантии 100% немає и не будет. При нашем руководстве не будет.
Привчили нас так, що кругом треба десь обов'язково, якщо йде щось дати, взяти і тому подобне. Та напевно, що немає. Ті, що працюють для своєї сім'ї, ті, що на благо своїх рідних і близьких, вони не корумповані, вони живуть і роблять це від душі. Найменше, найбідніше мерзне населення, оце вони є. Ну, не знаю. Так, дядько в селі, який бичка годує, от, і хоче його здати на м'ясо, то він не корумпований, звичайно. От, а який цього бичка буде приймати, то вже, звичайно. Є, ну, його так, відсотків дуже мало. Ну, напевно, так, і, скоріше за все, це діти. Шановні глядачі, Скандинавська дитяча місія Україна працює на Волині і на теренах нашої країни вже скоро 20 років. Ми надаємо велику допомогу всім потребуючим, хворим дітям, дітям, які постраждали від наслідків аварії на ЧАЕС, та всім нужденним категоріям. Але обговорюючи питання бідності, обговорюючи питання, чому ми надаємо допомогу, чому люди не можуть самостійно гарно жити, ми все-таки прийшли до висновку, що в більшості працюємо із наслідками, а не працюємо з самим корінням. Наша місія працює в 8 різних країнах світу, і основним спонсором є країни Скандинавії. Так ось, всі країни, які мають заможне життя, можна сказати, чим заможніша країна, тим нижчий в неї рівень корупції. І коли я кажу слово «заможна», я маю на увазі не якусь групу населення, а все населення в цілому. Чим заможніше і щасливіше живуть люди, тим країна менш корумпована. В нас, на жаль, до цього рівня ще трошки далеко, так як ви бачили із цих сюжетів, які вам показали на початку. Розмірковуючи з даного питання, президент нашої місії підготував лист звернення, і ми започаткували всесвітній рух «Некорумповане покоління. Ми говоримо ні». Я ознайомлю вас з листом пана Валленберга, для того, щоб ви зрозуміли суть цієї проблеми. Дитяча місія робить все для подолання бідності. Але проблема в тому, що ми працюємо з симптомами проблеми, а не з її корінням. Всі представники країн, в яких працює місія, зійшлись на думці, що одна з основних причин бідності полягає в корупції. Корупція є дуже небезпечний суперник. І місія, як організація, не має можливостей, не має ресурсів і змоги боротись, і зрештою не ставить ціль подолати корупцію. Ми хочемо підійти по-іншому. Як ви бачили, який прошарок суспільства, хто є некорумпований в Україні? Діти. Діти. Вони чисті. Вони, як той чистий аркуш, і що ми там пишемо, що ми допомагаємо, що ми вкладаємо в дитячі душі, те і виростає. Тому роботу ми хочемо зосередити на дітях. Потрібно зростити нове покоління. Ідея некорумпованого покоління, яку висловлює пан Валленберг, полягає в тому, щоб зосередити увагу на дітях та молоді, навчити їх бачити наслідки корупції. В Швеції багато років тому був рух «Покоління, яке не палить». І коли пан Валленберг вчився в школі, було круто не палити. Тому що кожен, хто був причетний до цього руху, він вважався причетним до чогось великого, грандіозного. І це давало їм таку і гордість, і переваги. Вони розказували про погані сторони паління, до чого це приходить. І каже, що сталося? Тепер, коли покоління тих людей, що пройшло через ось цей рух, сьогодні, коли вони стали депутатами, коли вони обійняли посади в суспільстві, вони заборонили паління в ресторанах, громадських місцях, на роботі і так далі. І в Швеції дійсно дуже мало людей сьогодні палить. Тому мрія
пана Валенберга, полягає в тому, щоб дитяча місія стала активною частиною руху, який поширюється на зразок оцього руху покоління, яке не палить. Шляхом виховання та створення громадської думки серед дітей та молоді про наслідки корупції ми можемо створити нове покоління, яке займе тверду позицію в боротьбі з корупцією, позицію, якої вони будуть дотримуватись впродовж свого всього життя. Корупція, ми всі погодимось, це рак суспільства, вона існує в усіх країнах. І так само, як і ракова пухлина, вона поширюється різним чином, проявляється більшою чи меншою мірою. Але більш злоякісний різновид чи менш злоякісний, він іде, веде до руйнування. І тому корупція – це завжди сльози. Ми хочемо витерти цю сльозу, тому символ, який має цей рух покоління без корупції, це око з сльозою. Коли ми говоримо про корупцію з людьми, дуже часто люди кажуть, ну що я можу зробити? Ну наше суспільство корумповане, звичайно, я не корумпований, це суспільство винно, завжди винен хтось. Але кожен на своєму місці ми можемо змінити ситуацію. І тому ми почали міняти форми роботи. Свою роботу ми хочемо зробити територією вільною від корупції. Якщо ви можете гарантувати таку роботу, ми з радістю подаруємо вам ось цей значок, щоб ви його розмістили просто на своєму робочому столі, на дверях свого робочого кабінету, якщо ви будете працювати дійсно дотримуючих моральних законів. І повірте, винагорода від цієї роботи і задоволення від цієї роботи будуть набагато більшою. Ми намагаємось, щоб наша місія була такою територією вільною від корупції, щоб партнери, з якими ми працювали, теж були такими, осередки, де ми працюємо, теж були такими територіями. І всі разом, кожен докладає як ніби краплинку, але разом краплинки зіллються в велике море і досягнуть результату. Якщо ми уявимо велике поле, яке заросло бур'яном, звичайно ж, зістригати листочки чи висмикувати якусь одну бур'янину із тисячі не дасть результату для звільнення поля. Нам треба, щоб в оброблений ґрунт не попадало насіння бур'янів, або потрібно повністю викошувати цей бур'ян. Ми якраз беремо місію для того, щоб дітки, які сьогодні є тим чистим полем, щоб вони не одержали ось це погане насіння в своїй душі, щоб вони виросли, користуючись іншими принципами. Як же ж рухатись далі? Сьогодні ми маємо унікальну можливість використовувати соціальні мережі для розповсюдження важливих повідомлень. Я думаю, що ми повинні використовувати цю можливість для того, щоб поширювати ідею руху покоління без корупції. Символ повідомлення, я вам казала, це око із сльозою. У нас є бажання витерти цю сльозу. Ми хочемо працювати як в глобальному масштабі за допомогою соціальних засобів масової інформації, так і діяти в нашому власному соціальному контексті. Разом ми можемо зробити багато. Звертайтесь до нас. Ми відкриємо сторінку в інтернеті, подамо вам адресу, висловлюєте свої зауваження, пропозиції. І, звичайно, це робота, яка розрахована не на день, не на два. Але цю роботу можна і потрібно зробити. І сьогодні я запрошую вас всіх приєднатись до руху «Некорумповане покоління». Покоління, яке говорить «ні» корупції, яке має силу сказати і сміливість сказати це слово «ні».
Робіть свої території, де ви працюєте, територіями, вільними від корупції. І нехай вас всіх рясно благословить Господь. В ім'я Ісуса Христа я молюсь сьогодні, Господи, аби Ти дав цій людині, хто дивиться цю передачу, силу здолати спокусу, обманювати, чи брати якусь лихву з бідного, аби Ти дав силу здолати бажання брати проти невинних якісь лапувки, або Ти дав, Господи, силу бути чесним і правдивим. Господи, легко збрехати, легко згрішити, а тяжко встояти в праведності, в порядності. І хай прийде Дух Святий, Твоя сила в ім'я Ісуса Христа, щоб ця людина на шляху, яка почує це слово, почала вирівнюватись, звільнятись від цього гріха, щоб стала праведною людиною. Допоможи їй, Господи, допоможи нам всім. Ми всі десь можемо злукавити, ми всі можемо ступитися. Ми не докоряємо одне одному і не насміхаємось, і не наговорюємо на один одного. Ми просимо милості Твоєї, аби Ти допоміг нам здолати цю ганебну біду, корупцію. Благослови Україну нашу, кожну людину, кожного службовця, кожну душу, Господи. Ти благослови і вбережи від лиха, вбережи від пекла, від цього гріха, неправди, зла і лицемір'я. І хай прийде Твоя праведність, Твоя святість і Твоє прощення через кров Твою проляту на хресті, через жертву Твою на Голгофі. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Ще в червні 2012 року розпочав свою роботу захід для дітей, підлітків та молоді під назвою «Фішка». І тепер щомісяця «Фішка» збирає друзів на вечірки різної тематики. We wanna touch the earth.
Фішка – це зустрічі для всіх, хто хоче весело провести час. Якщо ти ще й досі з нами не знайомий, тоді запрошуємо тебе завітати на чергове наше свято, яке відбудеться 23 лютого о 17:00 за адресою Конякіна 39А.